Вітаю. Служба новин CBN традиційно підсумовує ключові події тижня. Мене звуть Марія Матюнькіна, а у випуску розкажемо про таке. В Розумівці в храмі богослужіння до Благовіщення провів архієпископ Православної церкви України владика Марк. В Олександрії відбулась виставка, присвячена азовцям. На ній побували і батьки військових. Херсонці змушені купувати привізні овочі. Про це і більше розкажемо за хвилину. Перше богослужіння Православної церкви України відбулося у селі Розумівка, що на Кіровоградщині. Службу правив владика Марк, архієпископ Кропивницький та Голованівський. Раніше в цьому храмі служби проводили представники Московського патріархату. На літургії від Української церкви побували наші журналісти. Владика Марк, архієпископ Кропивницький та Голованівський, править службу в Свято-Христово-Здвиженській церкві в селі Розумівка, що на Кіровоградщині. Це перше богослужіння Православної церкви України у Розумівці. Служба приурочена до свята Благовіщення. Нехай же будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. Я би хотів, щоб він слугував громаді місцевій для прославлення Бога, для молитви за український народ, за нашу державу і як місце нашого щирого спілкування Всевишнього. Церква у Розумівці одночасно є і усипальницею родини Раєвських. Приміщення – пам'ятка національного значення і перебуває в обласній комунальній власності. Це єдиний храм із таким статусом в області. До 2020 року приміщення орендувала релігійна громада УПЦМП. Цей об'єкт є пам'яткою архітектури. Вбудований він орієнтовно 1833-1855 роки. І зрозуміло, що певний час і ця архітектурна споруда служить саме релігійним громадам, ну тому що її призначення таке. На сьогодні тут немає жодної релігійної громади, яка б юридично могла служити служби. Аби відновити богослужіння в храмі, віряни села повинні створити релігійну громаду ПЦУ, каже Віталій Останній, начальник управління комунікацій ОВА. Це будуть окремі збори, де затвердиться статут, прийметься відповідні рішення і пакет документів буде направлений до обласної військової адміністрації, буде затверджений цей статут і відповідно отримає державну реєстрацію ця релігійна громада. Після цього вже як суб'єкт вона зможе звертатися до обласної ради для використання цього приміщення. На сьогоднішню службу віряни приїхали з навколишніх населених пунктів. Кажуть, раді чути у храмі українську мову. Сподіваються, що подібні богослужіння стануть регулярними. Відтак готові підтримати пропозицію створити нову релігійну громаду. Добре, дуже гарно. І так якось спокійно, що це наша українська буде православна церква. Взагалі надзвичайно, ви знаєте. І ви знаєте, не тільки те, що літургія звучала українською мовою, що дуже приємно, так? А ще, крім того, так приємно було, що скільки разів звучало все-таки слово «Україна» і пісня про Україну, молитва, я маю на увазі. Наскільки це приємно, як це добре, як це піднімає, наскільки це духовно збагачує. За час повномасштабного вторгнення на Кіровоградщині утворили 8 громад Православної церкви України. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Батькам двох загиблих олександрійців вручили державні нагороди. Передати відзнаки в Олександрію приїхав начальник ОВА. У рамках візиту Андрій Райкович також оглянув модернізоване укриття 3-го класу захисту та реконструйоване інфекційне відділення міської лікарні. Євгенія Ніколаєва розкаже більше. Орден за мужність 3-го ступеня начальник обласної військової адміністрації вручає батькам загиблого олександрійця. Посмертно державною нагородою відзначений 25-річний солдат Антон Білодід, що був смертельно поранений у травні минулого року в боях за Луганщину. Дуже веселий. Він ніколи не казав нам поганого слова. Він у нас був дуже воспитаний. І коли він уходив, я йому казала, синочка, може не треба. Він мені казав, мама, я до армії не ховався, а зараз я не буду ховатися.
І все. І він стояв возле автобуса, просто улибався. Таку ж нагороду отримують батьки старшого солдата Олега Сабадаша, 1982 року народження. Захисник загинув у липні минулого року на Харківщині. Хай буде нашим героям вічна пам'ять і вічна слава, хай пам'ять про них буде пронесена через наші життя. Андрій Райкович навмисно приїхав до Олександрії, аби віддати шану загиблим героям і разом з керівниками району та міста передати державні відзнаки родичам. У рамках візиту начальник адміністрації також оглянув одне з міських укриттів, що має найвищий третій клас захисту. На його модернізацію було виділено 1 000 000 гривень з міського бюджету. Це укриття використовується не тільки там працівниками міської ради, там жителями, які поруч знаходяться. Коли було відновлено освітній процес, цим укриттям користуються студенти, які навчаються в коледжі культури. Оглянув керівник області також реконструйоване інфекційне відділення міської лікарні, яке найближчим часом мають ввести в експлуатацію. Думаю, що протягом 2 тижнів ми запрацюємо. Якщо буде дофінансовано об'єкт і здано на рівні області, то ми готові зараз вже. Якраз актуально, тому що інфекція так, поширюється. Так. Відділення розраховане на 39 ліжок. Загальна вартість робіт – 37 мільйонів гривень. Паралельно в лікарні були проведені роботи щодо встановлення автономної кисневої станції та кріоциліндрів. Солідарне фінансування цього проєкту – 17 мільйонів гривень. 195 ліжок забезпечені централізованою подачею кисню. Тому ми говоримо, що ще один великий проект був реалізований, і власне тут в інфекційному відділенні також 39 ліжок, вони забезпечені централізованою подачею кисню. Реконструкція інфекційки тривала понад 2 роки. Певні затримки у фінансуванні виникли через воєнний стан. Згодом питання вирішили. Незважаючи на те, що в країні військовий стан, що в країні війна, але фінансовий ресурс і обласного бюджету, і державного бюджету, і бюджету територіальної громади використаний максимально ефективно на користь людям. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN. Моє серце сталь, моя кров азов. Пересувна виставка на честь загиблих оборонців Маріуполя відкрилась в Олександрії. Сюди прийшли і батьки кількох загиблих хлопців. З ними поспілкувались наші журналісти. Щоб помстити ганьбу неволі, готовтору честь, гумкатівкою. Розпочався захід молитвою українського націоналіста, з якої починали свій день загиблі захисники Маріуполя. Саме їх обличчя закарбувала фотовиставка «Моє серце – сталь, моя кров – Азов». Серед них і світлина маріупольця Олексія Кіселішина з позивним «Лев». На відкриття приїхав його батько Олександр. Вони разом боронили рідне місто до останнього. У полон також потрапили разом. Він прийшов від 24 лютого до 20 травня в Маріуполі, приймав активні бойові участі, ну, во всьому, там, де він був. І по наказу командування 20 травня ми вийшли у полон. 25 липня йому виконалось 26 років. 27 липня його перевели на той злочасний барак, там, де був теракт. І 29 липня він вже на 4-й день після дня народження він загинув. Близьким другом Кіселішиних був олександрієць Євген Смоляков з позивним Ойген, який поклав життя за місто Марії. 8 травня ми з ним переписувалися днем до обіду. Після обіду зв'язки перестали. Стали друзям дзвонити, питати. Ну, дня через 3-4 сказали, що нема. Довідку з полку Азов про загибель отримали пізніше. Поховати Євгена батьки змогли лише у грудні, після підтвердження ДНК-експертизи. Саме рідні загиблих героїв ініціювали фотовиставку. Авторка ідеї – мати Олександра Куцуконя Оксана. Її син з позивним Арс загинув від кулі снайпера біля Маріупольського драмтеатру. Тематика цієї саме виставки «Моє серце – сталь, моя кров – Азов» – ну, це була моя ідея.
А в нас взагалі-то по Україні дуже багато вже міст, які бачили теж світлини, трішки в іншому, звісно, вигляді. Інші родини організовують теж ці виставки, і вони показуються, були в Києві, в Полтаві, в інших містах. Тобто ми родини полеглих, рідні полеглих. Для нас зараз сама важлива така наша місія нести з гідністю, з честю пам'ять про наших дітей. Фотовиставка вже побувала у Німеччині. Її бачили жителі Черкас, Кропивницького. В Олександрії вона працюватиме до 6 травня. Щиро дякую організаторам, яким було дуже складно, які через своє серце пронесли весь біль і які все-таки зробили цю виставку, яка доносить до нас тих людей, які ціною свого життя зберегли для нас Україну. Ціною їхнього життя сьогодні в Олександрії немає російських військ, немає орків. У боях за Маріуполь загинули 5 жителів Кіровоградщини. Їх портрети також є на виставці. За кожним зі 189 облич прониклива історія і безсмертний подвиг. Більшості загиблих героїв було трохи за 20, тож на портретах застигла молодість. А в їх очах непохитна віра в перемогу і краще майбутнє України, за яку вони віддали свої непрожиті життя. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, СІБІН. Наступне засідання депутатів обласної ради може відбутися протягом місяця. Про це під час брифінгу розповів Сергій Шульга, голова обласної ради. Посадовець вважає питання про його звільнення політичне та ухвалюється під тиском. Внести його до порядку денного на сесії, що проходила в п'ятницю, не міг, бо вважає таке рішення незаконним. Ми дали офіційне повідомлення їм, повернули, да, і зазначили, що було порушено. Особисто суб'єкту подання вручили, а всім іншим депутатам на електронну адресу були направлені. Тому їхнє право зараз здійснити, ну, усунути недоліки і подати знову. Тоді, коли зайде цей документ знову, я протягом 10 діб повинен визначити і призначити, коли відбудеться наступна сесія. Натомість депутати фракції, які виступають за звільнення Сергія Шульги з посади голови облради, називають дії посадовця незаконними. Вважають, що він блокує сесію вже втретє і порушує закон про місцеве самоврядування. Кажуть, посаду має покинути через те, що не співпрацює з депутатами. А важливі соціальні рішення для громади ухвалює одноосібно. Від своїх вимог не відмовляються. Ми зараз проводимо консультації з керівниками фракції, де будемо доводити до наших депутатів обласної ради, які підписали цю вимогу. І ми будемо чекати цю сесію, де будемо знову ставити нашу вимогу, питання про включення порядок дня про його зняття. Ще раз послухайте, не проекти рішення подання, а вимогу, питання про звільнення голови обласної ради. Нагадаю, 31 березня була відкрита сесія обласної ради. Порядок денний містив понад 30 питань. Однак депутати так і не розглянули їх через конфлікт щодо звільнення з посади голови обласної ради. Рожеві помідори, цибуля та огірки – начебто звичайна городина, а в деокупованому Херсоні сьогодні на вагу золота. Наша знімальна група побувала на стихійному ринку цього південного міста, де раніше ранні овочі з'являлися чи не найпершими в Україні. Що купують херсонці та за якою ціною? В ексклюзивному матеріалі. Пан Володимир продає на місцевому ринку овочі та фрукти. Нам розказує, не вся городина за кордону. Ціни піднялись майже вдвічі, але люди все одно купують, бо альтернативи наразі немає. Йде і за кордону, і з Турції. Є вже і наша, і Умань, там, скажімо так. Огірки уманські, помідори уманські. Які от зараз плани на сезон? Все-таки буде щось з'являтися наше? Я думаю, редисочка ж наша, наприклад. Ну, я думаю, що да, качо ж не буде, буде. Тобто будемо чекати те, що типичне. Але... Ні, я ж вам кажу, вже от бачите, от огірки, рожеві помідори, це вже наш. Мешканка Херсону разом із онучкою прийшла до викладок з овочами, за буряком та цибулею. Пенсіонерка має свою садибу, але наразі вона на окупованому березі Дніпра. Сложно, сложно. А що зробиш? От якщо треба, лук беремо і по такій ціні беремо. І дорожче буде, будемо брати, як яйця. І по 90 брали. Зараз вже теж 70.
приходиться брати, а що, голодним сидіти. На стихійному ринку ціни на овочі різні. Цибуля та морква від 50 гривень, буряк – 25 гривень, апельсини – від 75 гривень, місцевий редис – від 100 гривень за кілограм. Реалізують городину навіть з окупованого лівого берега. Але не всі овочі здорожчали. Пані Раїса каже, що все-таки можна знайти городину за досить доступною вартістю. Ціни на яблуки в цьому році мені дуже подобаються. 20 гривень, хороші яблуки можна купити і так далі. На центральному ринку це дорожче, це буде 30 гривень, а то й 35. Ну, я, слава Богу, своє виростила, ще не покупала лук. А взагалі все дорого. Морковку не сіяли, буряк залишився на полі, не убрали. Тому що то одні були, то другі, і вже бояться люди на полі йти. Пенсіонерка розказує, що на своїй ділянці традиційно буде сіяти городину. Насіння отримала з-за кордону. У мене сімена з Іспанії, у мене діти живуть. А дочка в Мадриді, а син в Барселоні. Я їхній лук сію, він виростає луковицями, дуже вкусний і злой, і сладкий. Потім, що морковку їхню і помідори. Попри зростання цін на овочі та фрукти, місцеві під звуками вибухів шукають дешеву продукцію і мріють про перемогу. Скоріше би закінчилось все. Скоріше би все закінчилось, тому що вже надоело. Мирослава Липа, Олексій Меркулов, телевізійні новини CBN. Минулого тижня в аптеках можна було спостерігати довгі черги. Ажіотаж був через те, що з 1 квітня окремі ліки продаватимуть виключно за рецептом. Люди намагались запастись звичними препаратами, поки ще не треба отримувати документ від лікаря. То що це за рецептурні ліки та який нині алгоритм їх придбання? Розкажемо далі. Черги біля аптек утворилися напередодні 1 квітня, коли йшла мова про запровадження електронного рецепта на ліки. Кропивничани почали масово скуповувати знеболювальні, протизастудні та інші пігулки, які підлягають переліку рецептурних лікарських засобів. Проте директор Департаменту охорони здоров'я області запевняє, що електронний рецепт дозволить зберегти здоров'я пацієнта. Пацієнт не лише зможе отримати ліки контрольовано, прозоро і зручно, але й зможе забезпечити своє здоров'я від негативних наслідків неправильного чи самовільного використання, вживання рецептурних препаратів. Електронний рецепт пошириться на всі готові лікарські засоби, що містяться в державному реєстрі лікарських засобів, що підлягають відпуску за рецептом лікаря. Такі медичні реформи містянам не до душі. В таких нововведеннях вони вбачають низку труднощів. Херню придумали. Я ж кажу вам, до лікаря не можна додзвонитися сімейно, бо то комп'ютер не працює, то система не працює, дружина не дзвонить вже третій день чи четвертий, не може додзвонитися. Це раз. А во-вторых, з цими рецептами, те, що як уберуть оці поліклініки, то взагалі буде капець. Є й ті, хто певні зміни у фармацевтичній системі вважає необхідними. Я не п'ю ліків, тому що я займаюся йогою, я веду правильний образ життя. Ну, напевне, це так треба. Щоб ми не травили себе цими ліками. Зараз же як тільки щось десь заболіло і зразу пігульку. В системі отримання ліків складнощів немає. Якщо це електронний рецепт, то на мобільний телефон надійде код, який читають в аптеці. Рецепт діятиме протягом 30 днів. Фармацевти вважають, що до нововведень людям необхідно звикнути. При отриманні паперового рецепту асистентом фармацевта аптеки чи фармацевтом на звороті паперового рецепту ставиться штамп «Підпущено». Тобто за даним рецептом двічі один і той самий препарат хворий не зможе отримати, тільки один раз. А електронний рецепт, якщо надходить в аптеку, він вводиться, сам номер цього рецепта вводиться в програму електронну і є спеціальний код підтвердження. От ми коли вводимо цей код підтвердження, він автоматично погашається. Для любителів самолікування заміна протизапальним та знеболювальним засобом є. У фармацевтичних мережах є широкий асортимент безрецептурних ліків, стверджує сімейний лікар Дмитро Корольков.
такі препарати мають більш м'яку дію на організм. Якщо ми говоримо про варіанти знеболюючих препаратів, це може бути той же самий ібупрофен, який абсолютно спокійно продається без рецепту. Більше того, він відноситься до групи саме нестероїдних протизапальних засобів. І його можна абсолютно спокійно, самостійно приймати до 1200 міліграмів. Так, за призначенням лікаря дозу можна перевищувати, там більше можна приймати, але тим не менше пацієнт може спокійно прийти, придбати його в аптеку, і базовий контроль зубного болю, якогось менструального болю, головного болю, ібупрофен забезпечить на достатньому рівні. За іншими видами ліків для збереження імунітету необхідно звернутися до лікаря. Лише людина з медичною освітою може прописати необхідні препарати. Людина, яка вважає за необхідне призначити пацієнту той чи інший препарат, вона відповідає за свої призначення і відповідно виписує рецепт. Отже, рецепт може виписати не тільки сімейний лікар, не тільки там якийсь лікар вузької спеціальності, практично будь-який лікар. На час дії воєнного стану медикаменти можна буде придбати як за електронним, так і за паперовим рецептом. Крім того, на територіях, де ведуться бойові дії, рецептурні препарати за виключенням психотропних та сильнодіючих можна буде придбати без призначення лікаря. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН. І наостанок про наш новий проєкт. Вітер започатковує цикл історій про людей, які кують перемогу. Звісно, це військові, медики, волонтери і кожен з тих, хто не лишився осторонь. Українці – незвичайні люди. Боротьба за свободу у нас у крові. Крізь сльози та ворожі обстріли. Щоб ви розуміли, я йду, а баба казу доє. Іде обстріл, вона казу доє. Бійці, волонтери, містяни об'єднались в скрутну годину. Що буде, коли буде перемога? Я не знаю, я плакати буду. От такими сльозами. Вітер починає новий проєкт, покликаний розповісти про людей, які наближають перемогу у війні з Росією. Це в першу чергу військові, волонтери і кожен, хто не лишився осторонь. Перший випуск вийде на каналі уже наступного тижня. Контент можна буде переглянути на всіх діджитал-платформах телеканалу і агенції CBN. Таким побачили тиждень наші журналісти. А з понеділка розкажемо про поліцейські з Кіровоградщини, які стоять на захисті півдня. Скільки коштує великодній кошик цьогоріч? Що необхідно, аби вивезти улюбленця за межі країни? Та як змінились умови проживання українських біженців за кордоном? Побачимось!